ефір і на запис на ТРК Чернівці, що на сесії міської ради навіть не були просто оголошені і не були не спитані не побажання мешканців, а просто адреса Чапаєва 3В. Будь ласка, от як я, наприклад, тут живу вже досить довго, де у нас Чапаєва 3В? Це нова адреса, присвоюється. Тобто, відповідно, вже нова адреса була присвоєна. Присвоєна для того. До початку будівництва ділянки присвоюється адреса. Хвилиночка, до початку будівництва. Тобто ви присвоїли. Тепер, як технічно грамотний чоловік, тим більше архітектор, скажіть мені, що буде, якщо к этому дому начнуть пристраивать другой дом? Просто ответьте людям. Вот. Всем. Дякую. І второй я добавлю. В нашому часі з нашими технологіями реально все, наскільки це економічно вигідно. Якщо можна, я скажу чуть більше, тому що судячи по тому, що я послухав на протязі 15 хвилин, моя думка, дане питання на сьогоднішній день дуже сире. Воно не має права на життя і зараз виносити на аукціон в такому вигляді. Я особисто буду проти цього питання, щоб його виносити в такому вигляді. Але, з другого боку, дивлячись на те, що перед вашими очима, воно мені також не подобається, так само, як вас. Наберіть, я за демократію, але наберіть, будь ласка, терпіння. Вроди воздуха.